Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях надзвичайно талановита людина. Це маестро Хмельницької обласної філармонії, незмінний керівник ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Зустрічайте, народний артист України Микола Балема. Микола Балема – народний артист України, керівник Державного академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Народився 1 травня 1948 року у селі Жилинці Ярмолинецького району. Закінчив Уральську консерваторію. З 1972 року працює в Хмельницькій обласній філармонії. Композитор, автор понад десятка композицій, сюїт, симфонії «Україна», опери «Вічний етап», пісень «Козацькому роду нема переводу», яка вже стала народною. Нагороджений орденом за заслуги 3-го і 2-го ступенів, а також почесною грамотою Верховної Ради України. Разом із колективом Микола Балема вже понад 40 років представляє культуру області та України за кордоном. Добрий вечір, пане Миколо. Я щиро вам дякую за те, що прийняли запрошення, завітали на програму. Скажіть, будь ласка, от очолювати 41 рік колектив. І взагалі, якщо так проаналізувати вашу долю, у вас така основна риса, можна виокремити, така постійність у житті. От як ви можете це пояснити? Ну, дійсно, 41 рік очолювати колектив непросто. В якому розумінні, що, можливо, можуть з'являтися якісь шаблони, знаєте, якісь повтори. Але я так своє життя, ну, все життя старався, щоб подобатись самому собі спочатку. Знаєте. Якщо десь от в програмі якийсь застій, я це відчуваю. Ну, крім глядача, я себе ставлю на місце завжди глядача і, так, скажімо, оком таким професійним сужу про все. Чи про балет, чи про хор, чи про оркестр. А наскільки це цікаво, наскільки це професійно, і що воно дає людям, от мені, як глядачу ближчому, це обов'язково. Я повинен сидіти в залі, так, подумки, і контролювати, аналізувати. І це мене, знаєте, напротяг цих багатьох років, 41 року, от так обезпечило від, як я вже казав, від цих шаблонів. Я стараюся зараз щось вносити нове. Микола Панасович, от ви сказали, що у вас такий внутрішній цензор. От ви маєте сидіти в залі, подумки і уявляти, як це звучить зі сцени, все те, що ви робите. Абсолютно. А якщо говорити про авторитетів у вашому житті, от до чиєї думки ви дослухаєтесь, хто може на вас вплинути, хто може змінити вашу позицію? Є такі люди? Я вам скажу, може змінити мою позицію лише тверезий глузд, який опирається на думку оточуючих. Я обов'язково всіх слухаю, але висновок роблю сам. Якщо так подивитися на взагалі творчий шлях «Козаків Поділля» ансамблю, ви завжди відчували оцю гостроту моменту. І колектив завжди був актуальний, починаючи от від радянських часів, коли були певні стереотипи мишлення, і дотепер. Оце відчуття, воно вроджене, природне, чи воно набуте, воно чимось продиктоване, навпаки, дуже викликане? Дуже серйозне і цікаве, і важке запитання в тому плані, що політика. Ми настільки політизовані, і все наше життя, і ми вийшли із держави, ну, зовсім з іншої держави. Якщо бути чесним, відвертим, приходилось десь поміж краплями обминати ці, скажімо, був час, коли ми, ну, все, коли був Союз валився, все до розвалу. Я вже написав пісню «Козацькому роду нема переводу», і ми то викинули козаки, і мені вже грозилися, дзвонили по ночах секретарі райкому, що Балема, ти припини свою націоналістичну ту пропаганду і всяке таке, розумієте? От. Був час, коли ми, коли я мав честь, скажімо, з Тарасом Чорноволом бігати
по цих горбах, пагорбах подільських, на ці різні заходи, такі фестивалі, все, де майорили сині-жовті прапори і чорно-червоні. І був час помаранчевої революції, коли я козаків за собою сам підняв, ми пішли на Майдан, гвалт робили. І скажу, що був час, остання революція, що я не вийшов, я просто не пішов. Я трохи мене, трохи розчарувався в тому всьому, знаєте. Хлопці, працювати треба. Історія і люди, які в цьому випадку розберуться. Я вже тут в козаках, пізніше, коли змінив назву Подолянка на Козаки Поділля, навмисно, сам, без дозволу влади. Тоді це взагалі було страшні при радянській владі. Козак, це щось таке, знаєте, вже націоналізм, бандерівець, все там. От. Але я, наприклад, десь років 5 ми в документах були Подолянкою, а об'являли Козаки Поділля. Знаєте? Чому? Були ми в Греції на фестивалі і даємо концерт на відкритій площадці, ходять греки, так, дивиться. І воно все так, ну, такий колектив, я ж кажу вам, що можливості, ставки маленькі, все таке, дуже посередньо то все таке, ну, як і всі вони були практично. Греки, що колектив, Полонія, не? Словаки, чехи, ні. Слав'яни. Україна, кажу, а вони так, а, Чорнобиль! Україна, Чорнобиль, вони від нас як від прокажених, знаєте так. Але ж не знають, ну не знали тоді, так, що таке Україна взагалі. В Піреях, в старовинному порті Греції, стоїть монумент величний запорожцям захисникам Європи від монголо-татарського нашестя. Я думаю, Боже мій, от вона і назва. Символ. Треба десь от використати слово козак, козаки. Оскільки на Поділлі, я подивився історію, да, був на Поділлі козацький полк Івана Богуна. Все це з історичної сторони оправдано, що козаки Поділля. Але за стільки років можна вже назвати, що козаки Поділля – це фактично одна родина, одна сім'я? Да. І ви як голова цієї сім'ї? Ну, зараз, як каже Олександр Васильович, як директор фармоніки Драган, що коли поносить це, ваш бренд. Да. Ви придумали це і ви реалізували це. І ви мені подобаєтесь, я вас наймаю, вже як зараз контрактна система, от, що це потрібно нам. От. Ви розкрутилися, повні зали глядача на кожний концерт, скажімо, не тільки всього колективу, а навіть якщо солісти, ансамблі виступають, розумієте, солісти там, чи групи, чи що там. Створили студію, ми ще дитячу там, ну і багато інших планів, скажімо. Ми хочемо створити Подільський балет. Пане Микола, скажіть, якщо говорити про аналізувати ваш творчий шлях, вже ці всі здобутки, які є на сьогодні, і порівнювати, скажімо, з тими перспективами, які вас чекали після закінчення. Безліч запрошень було, наскільки мені відомо. Так? От ви вже так трошечки сказали, але як би ви вважали, могла скластися ваша доля по-іншому? І чи ніколи ви не жалкували, що ви повернулись і залишилися? І стільки років тут віддали цій землі? Ну, ви знаєте, цікаве запитання. Я простий сільський хлоп. Я з 5 років почав пилікати на гармошці. Вже десь років 6 мене вже брали як ту мавпочку на весілля. Там тато проведе, поставити. Я там щось пограю, вони якийсь подарунок там дадуть. От. Тобто сценічна доля була визначена з малку?
Ну, це природа, абсолютно видно. Ну, я, природа. Отак воно мені все то було не цікаво, що остальне там. От, грає духовий оркестр, я там ридаю. Тут, в селі пам'ятаю, воно мене так розчулювало, що просто ридаю. Емоційно якесь таке, знаєш. Чому так, я не знаю. Ну, ну, ну так, з дитинства. То гармошка, то потім дядько з Воркути привіз баян. І далі вже. От. Його, де він відбував за надмірну любов до України, в Воркуті сидів, мій дядько рідний, вуйка, як нас кажуть, мамин брат. Потім поступав у Хмельницьке музичне училище, по слуху грав карлофинську польку. Потім перший раз побачив фортепіано, рояль у 15 років. І почав вчити ноти 15 років. Ну і пішло, поїхало там. Все це без Божого, так би мовити. Після консерваторії я себе лише мріяв композитором, да, симфонічним диригентом. І лише цим займатися. Опери, симфонії, кантати, ораторії, все. Доля жорстока так наді мною зробила такий, знаєте, такий реверанс. Коли я опинився в Хмельницькому, по-перше, мене залишали на Уралі. Якось так враз мені так сумно стало. Ну так, невимовно якась така. Як це так без України? Є тут беду, тут в дикому краї. Хоч він не дикий, там потужна дуже культура і консерваторія, промисловий центр Урал, там не просто. А чому саме Уральська консерваторія? Як ви там опинились? А ми тоді ще їхали подалі від дому, знаєте? Щоб коли повертаюся, о! То ви вже обрали найдальшу точку, романтика, найвіддаленішу. Ну, така, знаєте, така Максимів, юнацька. Такий юнацький, да, і романтика така. Подалі з дому, щоб звідти приїжджав, от, з Уралу приїхав козак. От, розумієте? Але ж дуже захотів додому. Я пішов до, я в ректора займався по композиції. Гібалін, учень Мясковського, каже, я не можу, я не буду тут. Я вас благаю, що можна зробити, щоб я повернувся додому? Я йому дякую, він мене зрозумів. І з Київської консерваторії взяли випускника, ну, направили сюди, на Урал, а мене відпустили на Україну. Ну, тільки без певного місця роботи. Я просто приїхав от Хмельницький, де колись навчався в музичному училищі. Там. От, ну, дякуючи тому, що були вже мої хлопці, бувші друзі, колеги, десь працювали в управлінні культури, такий Толя Чабан, там, такий, він. Каже, Коля, йди поки керівником оркестру, каже, в Подолянку. Подолянка називався колектив. Ну, це було для мене таке, знаєте, приземлення, таке жорстоке. Народний колектив, шаровари. Що це має бути? Що? От, а разом з тим, я коли привіз ці твори з собою, випускні там, і симфонічну поему Поділля, там, концерт для скрипки з оркестром, там квартети, все, то прийшов до музучилища, теж отоді я відчув, що таке Україна і українцями. А що думаєте, когось це зацікавило? Нічого подібного. Навіть мої вчителі, вони якось так, якось рівниво, на? Оце ревність, оце заздрощі, оце воно мене супроводжує всю життя. От десь отаку прямо за спиною тут. Я це відчуваю кожен день. А як ви з цим боретеся? Чи взагалі що ви з цим я робите? Я не звертаю уваги. Просто не звертаю уваги. І ну, це неприємно, звичайно. Я зрозумів, що все. Приїхали. Якщо я сам собі своє життя не влаштую і не створю себе самого, то ні з того не буде. Ладно, народний колектив, народний. Треба брати до роботи. То я той оркестр поставив в тій Подолянці, такий, ну, дуже, це один із слабших колективів України був, Подолянка тоді. От. Оркестр поставив на вуха, як кажуть, музикант. Тобто почав використовувати самі сучасні, самі новітні технології музичні. Це в народному колективі, як вони тоніка, сумнанта, домінанта, вони практично більше не відхилялись нікуди. От, грали народну музику, так казали, що вони ніби народну музику грають. Тому що народна музика українська, вона та люба, вона набагато багатша, ладова, складніша, різноманітна, і жанрова, і що хочете, мелодійна. Все. Там таке багатство, ну це я вже розумію зараз, коли пройшло стільки років, коли
і багато їздив по Хмельниччині, по Поділлю, сам записував. От, та й стільки записано різних збірників є народних пісень, автентичні пісні. От, розумієте, що зараз я щасливий, що мене так доля повернула, що я опинився в цьому морі надзвичайному. Це основа всіх основ. Скажімо, якщо я як музикант, то класична музика бере початок з народної пісні. Вас постійно надихає, що вас штовхає відкривати якісь нові для себе теми, нові горизонти. От яке джерело натхнення у вас основне в житті? Ну, саме головне те, що я і сам не можу сказати, що в мене є це бажання безкінечне. Вогонь такий внутрішній. Знаєте, так. Да. Ну, але безпосередньо, що надихає, звичайно, це красиві люди навколо мене. Скажімо, або красиві молоді, або просто, якщо не молоді, то просто цікаві, розумні, талановиті теж, це не має значення. Це, от. Але, я кажу, цей вогонь, він тут є. Я просто сам деколи дивуюсь, тому що таке? Ти вже ж вроді такий вже не юнак, вже ж пора вже, як дружина каже, схаменутися, може бути соліднішому. Не виходить. Ви запалюєте цих молодих людей да. Постійно. Да, так якось виходить, що ну, бажання. У мене все життя велике бажання бути комусь потрібним. Не тільки сім'ї, родині, там, дітям, звичайно, це святе святих, але всім оточуючим. Я хочу подобатись. Таке ствердна така позиція у абсолютно. Житті. Абсолютно. Якщо щось на мене хтось там щось дме губку, там щось таке, то це для мене вже трагедія. Чого? Ну, розумієте? Є всякі причини, звичайно. Буває там на артиста щось там. Ну, різні бувають. Але ж всім неможливо подобатись. Да. Ну, мені вже самі артисти. До речі, Гуцул, Франківська, цимбаліст, Дмитро. Ну, хлопа, що ви так стараєтесь? От всім догодити і подобається. Він моє дитя, він такого віку, як Ростислав. Діма каже, ти розумієш, ну такий вродився, отакий. Отакий, я розумієш. Тобі, от мене каже, до речі, от ви дивуєте. От ви приходите на роботу, багато з вас, і просто так. Ну, треба щось робити, треба жити, якусь зарплату мати. От більше нічого, знаєте. Не дуже переймаються. Відпрацювати. Так, да, абсолютно вірно. Як не дивно, дуже багато таких є. От. І зібрати їх, завести, наступити на мозолі такої, де ж їх це самолюбство. І таке виходить. То знаєте? Ви ще й психолог? Так. Да. І коли таких заведеш, закрутиш, вони шаленіють на концерті, і це шаленство передається глядачу. Цей азарт, як да, вміють тримати зал, ваші козаки. Да, да. Буває так, що природа відпочиває на дітях да. Талановитих людей, але це не ваш випадок. У вас надзвичайно талановиті сини. Я, ви знаєте, абсолютно вірно. Вони... Богдан – композитор, Ростислав – поет, дальше, письменник. Вони пішли далі. Просто зараз такий час, що не був би совок, там всі тоді людей вміли цінувати, знаєте. І от, власне, те, що ваші діти обрали творчі професії, ви, ну, я розумію, що вибору, мабуть, у них іншого не було, але ви не намагалися їх спрямувати в інше русло? Ви знаєте, що Ростислав у нього перша освіта агроном. Так. Я знаю навіть, що він застосовує цю освіту. Від цього, від мистецтва, від цього хотів відвернути, і він закінчив золотою медаллю школу, і ми готували його, він, мабуть, агрономом там такий,
Парники солідні за містом. Ми хотіли його зробити багатим чоловіком, бізнесменом, все. Він закінчив ту академію, і тут падає Союз. Ці парники всі лопаються, і він там не потрібний, там апатія напала на нього. Каже, тату, вбий, заріж. Я обіцяю, що тебе не послухав, каже, пішов в агрономи. Ніколи в житті я не піду ні в який колгосп і ніякими парниками, теплицями займатися не буду. Я кажу, я що тобі казав? І так з розворота одразу у Львів, в університет на факультет журналістики. Богдан то трошки інакше, той якось зразу пішов по композиції, так він Львів, консерваторія, все якось. Ну, Ростислав ще в дитинстві він писав солідні вірші. Навіть зараз я бачу ранні вірші, зараз я там для цих молодих хлопців. Вони кажуть, ви пишіть на вірші Ростислава Миколи Панасова, ці простеки, нам щось там. От, у вас нього... взагалі така сімейна ідилія творча, тому що один син пише музику, батько пише музику, батько да, це да. все втілює на сцені, інший син пише слова. У вас дуже багато творів спільної роботи. Абсолютно вірно. Такий, речі, ми зараз, ми колись у нас був гурт сімейний. Мама хлопці, ваша співає, виконує. Коли ми співали разом, і хлопці малі були, ще співали. І ми... От, власне, пане Миколо, от, що ще залишилося з амбітних планів? От над чим зараз працюєте? Або, можливо, якась така є мета творча, яку ви ще не досягли? От та вершина, яку ви ще не здолали? Ну, звичайно, вона є. Що це? Я ще сам не знаю, але вона є. Розумієте, якби я все знав, що то було б цікаво, мабуть. І я просто Богу вдячний, що він мене тримає і підтримує, і допомагає, це однозначно. Це однозначно, тому що без Божого благословення, ну, я навіть літургія божественна, це засісти за місяць і просто не відходити від комп'ютера, написати таку річ. От, на тексти Івана Золотоуста, знаєте. Господь Бог, так. Да. А коли пишете, от воно саме приходить вам? Чи ви якось себе налаштовуєте на ту чи іншу річ, тематику, наприклад? Я ніколи не придумую нічого. І не відомую, і не мучу себе. Ніколи. А як от у вас відбувається воно, творчий так, процес? Просто відчуваєш такий, от літургія. От така необхідність. Все, і прямо до комп'ютера сідай і починає. Все. А там вже йде. Я, ну, важко пояснити. Я себе реалізував все одно. Я написав багато творів, скажімо, так, в класичних жанрах, і опери, і симфонії, кантати, літургію, до речі, до ювілею Київської Руси написав літургію. Я буквально за місяць мені щось Бог допоміг. Недавно видав збірку марші української звитяги для Збройних сил України. Тому що проблема, все совєтське. От до сьогоднішнього дня все совєтське грають, всі марші, все. То я написав цілий цикл, там маршів 25, мабуть. І зараз видаю, от буквально десь завтра, післязавтра вийде перший том з народної криниці. Як протягом вашого становлення змінювалися музичні смаки, буквально кілька слів. Про народну музику це зрозуміло, що це кохання з першого погляду, з дитинства. Але все ж таки є і сучасна музика. Чому ви надаєте перевагу? Різну музику люблю, абсолютно різну. Від фольк до самих відчайдушного авангарду. І як класичні музичі, так і молодіжні. Скажімо, мало то сам пробую в цих стилях писати. Я взагалі в житті перепробував все, що можливо. Скажімо, на середині мистецтва, всі жанри, які тільки є, і склади оркестрів, і симфонічний, і народний, і навіть балалайчний на Уралі, там, і духові, і джазові, симфоджаз. Ну, симфонічні, ну що хочеш, що тільки є там, і склади, солісти, дуети, квартети, тріо, там нема. Усе на житті перепробував. Я, ну, щось більше цікаво, щоб менше, але я все старався робити, щоб людям це подобалося, знаєте. Ну, воно, звичайно, все не може подобатися, тому що як і люди різні, і я не володію абсолютним якоюсь істиною, скажімо. По всіх цих питаннях. Я лише
володію і тим, що мені Бог дав, те я і роблю. А кому це подобається, не подобається, то це вже інше. Ну, хоч би кому-небудь, і то вже нормально. Хай така маленька частинка людей, якщо їм це подобається, ну, то, мабуть, я вже життя недаром прожив. Пан Микола, я вам щиро вдячна за вашу відкритість, за ваші щирі відповіді, за розмову, за те, що от ви несете такий вогонь в життя, що ви ним запалюєте інших. Я вам бажаю натхнення, Божої ласки, здоров'я міцного і усіляких гараздів вам, вашій родині і вашому великому колективові. Я вам щиро дякую. Ну, а я, звичайно, від себе особисто і виражаю захоплення вам і всіма українськими дівчатами, жінками, касунями такими. Ви допомагаєте нам жити, знаєте. Це однозначно, чесно. Ви скрашуєте наше життя і надаєте йому динаміки і смислу. Все так. Дякую. Хай Бог береже вас. Дякую. Вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу і до наступної п'ятниці. До побачення.